На хвилі Радіо Лада ви слухаєте програму «Відродження». Релігія, історія, культура. Ви слухаєте програму «Відродження» на хвилі Радіо Лада. Про що писала газета «Християнська родина»? Чехія недавно обріла часть національного достояння – латинський перевод хроніки Делеміла, котра буде хранитися в Чеській національній бібліотеці. Про це писала газета «Християнська родина» іще в 2005 році. Із 18 марта 2005 року, як пише газета «Християнська родина», у Празі буде хранитися один із самих унікальних документів чеської історії ціною у 300 тисяч євро. У приобретеній латинській версії хроніки представлена унікальна галерея із зображень князів і королів Чехії. Про це широко освіщала преса і історики. Но нам, русинам, видиться, що чехи дещо не досказали, а дещо не хочуть казати, що ми і доповняємо. Ми, подкарпатські русини, добре помнимо, що цей таїнственний хроніст Далеміл майже буде, як і русинський Нестор-літописець, мог мати навіть і русинське коріння. Чому так думаємо? Які основання маємо? І з точки зору любого чеського хроніста-націоналіста Далеміл дуже понизив історію чехів, коли написав, що брат Кирила сам грав на апостолі Мефодій, крестивши Моравію і Карпатську Русь, був не чехом, а русином. Та як це назвати? Цей Мефодій русин крестив первого чеського князя Борживоя і його жену, святу Людмилу Чешську. Русин крестив чеського князя? Далемілся, може, забув, це помолився. Ну, такое дивне пише он і дальше. Замість того, аби написати, що Мефодій сам був чехом, служив першу омшу літургію по-чеськи, пише далі крамольно, то, що Мефодій служив першу літургію на слав'яно-русинському язикові. Вам це не привиділо і не причуло. Айно, так і написав чех Далеміл, Мефодій був русином і першу службу Божу служив по слав'яно-русинськи. Про що писала газета «Християнська родина»? Но пак мав би написати, що Мефодій був лем чехом і служив лем по-чеськи. Ну, далі ще більше. Далеміл пише, що позад крещення Моравії і земель Карпатської Русі і Чехії коло Праги 30 кілометрів уже функціонував Сазавський слав'яно-руський монастир, у котрому сам ігумен слав'яно-русин Прокопій переписує книги по слав'яно-руськи і має сотні, а по деяким даним і вище 1000 монахів русинів. Причому сам чех Далеміл був священником латинським, а Прокопій – сазавським, візантійсько-православним. Но і це не помішало йому, Далемілу, написати правду, чим показався чеський хроніст, що його хроніці мож вірувати. А
Дальше чех Делемил вообще пише Карамолу про то, что и Рим, видя, что у Празі суть православно-восточні церкви, тоже захотів відкрити і собі латинську єпархію в Празі. Вот що сообщає Делемил про це так, цитуючи слова Булли, укази Папи Римського Йоанна. «Позволяю відкрити латинську єпархію в Празі, но оби там більше не чути було дальше язик болгарський, це язик русинський, це якийсь другий слав'янський язик». Як цінно і важно нам, русинам, мати підтвердження нашої історії, фіксованої Делемілом, котрий авторитетно пише, що в Чехії і в самій Празі чути свободно і широко, і уже давно русинський язик і дійствуючі монастирі восточні, де подвизаються монахи-русини. Уткіть у Празі, під Прагою і по Чехії повно слав'яно-русинов, не як пришельців, а як корінне населення, причому грамотних монахів і русинов. Мусимо тут думати так. Делемил оказався вать дуже чесним літописцем, вать мав мати русинське коріння, що такое чесно писав. Бо другі літописці такого би нігде не написали, вать би промовчали, вать перекрутили це, придумали на хосен свого народу, наприклад, чеського, усяку хвальбу. Дивно, но і дниська історики баламутять воду вопросом, уткіть слав'яно-русин Прокопій Сазавський знав свій материнський руський русинський язик. Уткіть і всі люди, од матері. Уткіть і нині русини владіють древним язиком русинським, при тому, що й дниська катастрофічно русини не мають русинських школ, хоча б начальних, но всі знають русинський материнський язик. Ну, а як і Делемил посмів написати, що під Прагою основали монастир із слав'яно-руським богослуженням, із тисячами монахів і місіонерів-русинів, де переписували не чеські, а слав'яно-руські книжки, особенно богослужебні і особенно ото самое важне Євангеліє, котрое по путьові у Францію княгиня Анна понесла франкам. Київський Нестор Літописець пише, ясно, що слав'яни-русини розійшлися з тих земель, де тепер, тобто через 200 років, є угорська земля, де й продовжають там жити русини-угрини. А починає Нестор історію слав'яно-русів з того, що вони вийшли з Вавилона, пак сформувалися на землях Норики, де дниська Австрія, а пак вийшли із Норики як русини, бувши як норці і норики. Русини зафіксовані в Нориці документально підтверджено существування в Нориці давнього народу рутенов-русенов, які вибрали собі навіть вождя Одоакра, і у 476 році навіть вождь Одоакр із русинами захватили Рим і правили там 15 років. Як видимо, історія слав'ян в центрі Європи замикається і на нас, русинах, автохтонах, на свою землі на юг від Карпат. Ну, а хто з нами не согласний, опоніруйте нам на здоров'я, айбо приводя документи. Недавно допустили, що історія, якби була, якби вже й буде, наука лем політична. Ми, русини, на собі то й спитали, но нас спасали свої будителі, і знаменитий будитель Олександр Духнович, і вся плеяда будителів, і народні вчителі при храмах і церквах і монастирях уже 1150 років. Напомнимо известный афоризм Бісмарка, що війну з Францією виграв німецький учитель історії. Признаймо, в чому правильним, бо доказує не превосходство німецької діалектики над французьким позитивізмом, а указує, як важно нанизати історію духовно-національним цілеустремленням на противагу безідейним французьким собранням анекдотів і всяких пошлостей.
Колонізатори усе на колонізовані ними землі привозили не лише колоністів, но й заставляли місцевих людей силою учити їх історію, написану чужими колоністами, аби люди забували, аж хто вони і що вони вже не газди на своїй землі, а їх колись хтось сюди привів. І так, не лише Чехія, но й ми, русини, у 2005 році, як пише християнська родина, обрели недавно часть національного достояння, латинський перевод хроніка Делеміла, котрий буде хранитися в Чеській національній бібліотеці, а копія буде хранитися на русинських сайтах і у серцях і історичній пам'яті русинов. Аби ми русини добре знали свою історію не просто із розказів старих людей, а по історичним документам, як свідчать вони про славну історію русинського народа. На хвилі Радіо Лада ви слухаєте програму «Відродження». Релігія, історія, культура. Ви слухаєте програму «Відродження» на хвилі Радіо Лада.